Малеча радісно декламує вірші, співає і танцює. Ще кілька місяців тому керівниця Центру соціальної адаптації та допомоги дітям з аутизмом навіть мріяти про таке не могла. Заклад існує 3 роки. Спочатку у ньому були групи лише для наймолодших. Проте нещодавно тут відкрився філіал для дітлахів 6 років. Його вихованці вже демонструють неабиякі результати. Дітки були дуже неадаптовані. Вот они пришли к нам в центр еще совершенно не умеющими сидеть вместе, в группе находиться. Поэтому мы для них обычно устраивали какие-то там шоу мыльных пузырей или просто гостей приглашали. Сейчас мы уже можем организовывать большие мероприятия, то есть такие, в которых они уже будут героями. Самое главное достижение этого праздника, что наши дети сами грають утренні. Тож діти й самі веселяться, і навіть Снігуреньку розсмішити зуміли. А потім до них приходить справжній Дід Мороз. Казковий чарівник вважає, вірити в дива має кожна дитина. Ці діти прийшли і зібрались в цьому центрі, в цьому замечательному центрі. Наконець-то він почав розширятися. Тоже ждуть Діда Мороза, який принесе їм подарки. Поводить з ними хороводи, позагадує загадки, потанцює, в кінці кінців, тому що всі думають, що Дідушка Мороз старий, глухий і сліпий взагалі. Але він іноді ще може двигатися. Вони обикновенні діти. Они просто дети, которые хотят радоваться, жить, веселиться, получать удовольствие. Обличчя дітлахів просто сяють від задоволення. Це вірний знак, що свято вдалося. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.